От я пам'ятаю, що це було в 1989 році, здається, чи навіть кінець 88 року. Я пригадую, що зимою, от як зараз, ви підійшли до мене і сказали, що є така задумка зняти фільм про хор «Вірьовки». Я сказав: «Тамара Антонівна, я ніколи музичних фільмів не знімав і знімати поки що не збираюсь». А ви сказали, що це ж такий відомий хор, невже ви не були на його концертах? Кажу, я його слухав. Ви були на концертах? Кажу, я, здається, якийсь концерт бачив. Я такий був не впевнений, але пригадую, що ви спровокували мене піти і купити платівку. І от я купив таку велику платівку, 33,5 обороти. Там було десь біля 18 пісень, здається, вона в мене й досі, ця платівка є. І там я почав слухати фактично, що таке хор «Вірьовки». Я пригадую, 3 чи 4 пісні мене просто вразили. Я просто був ошелешений і не міг зрозуміти, що мене так хвилює в цих піснях. Це не тільки там, просто народний спів, фольк-спів. А це щось таке навіть більше було, ніж просто народна пісня. Пізніше я зрозумів, що це було. Це якраз були номери із тої нездійсненної опери «Коли цвіте папороть». Опера Станковича. Після того, безумовно, хотілося б подивитись на них вживу. Коли я прийшов у філармонію, і на підході я зустрів Ніну Матвієнко. З Ніною Матвієнко я був знайомий, тому що вона знімалася в мене колись у фільмі «Кларнети ніжності». Вона грала маму Тичини, Павла Тичини. І я сказав: «Привіт, привіт, куди йдеш на роботу?» Я так подумав, на яку роботу? Я кажу, а де тут хор «Вірьовки»? Я тебе проведу, каже Ніна. Вона завела, а до кого тобі? Я кажу, я на репетицію. Так тобі до Авдіївського чи не до Авдіївського? Кажу, там мене чекає Тамара Антонівна. Бойко питає Ніна, кажу, да. Вона, мабуть, сидить у Авдіївського. Авдіївський для мене просто така величина була, що я навіть уявити не міг, що можна до нього так от просто-запросто зайти, що, власне, і сталося. Я зайшов, сиділи ви, сидів Авдіївський, і про щось говорили. Ви мене представили Авдіївському. Авдіївський мене відразу вразив тим, що він дуже простий чоловік був. В спілкуванні, в спілкуванні він дуже простий був. Хоч видно було, що це ще та штучка. Він був якоїсь такої породи із породи непокірних людей. Це теж відразу кидалось в очі. І я пам'ятаю той день, коли вперше я познайомився з Авдіївським. Все так було якось дуже просто. Він каже, що ви хочете? Чи ви вже будете знімати? Я кажу, ні, ми будемо з Тамарою Антонівною тут дивитися. Я кажу, я буду дивитися, спостерігати за вами, як ви репетиції проводите. А що там спостерігати? Тут треба брати і знімати. Що там спостерігати? Я їх сварити буду. Вони будуть спати на цьому. Якось так він почав про це все говорити. І ніби відмовляти від того, щоб спостерігати за репетиціями. А я пригадую, що в якійсь із наших розмов ви сказали, що репетиційний процес – це найцікавіше, що може бути у хорі. І каже, ви подивіться, як
Авдіївський проводить репетиції. Оце все. І потім я ще згадав свого вчителя Миколу Івановича Мерзлікіна, який каже, що не треба ходити дивитися концерти хору «Вірьовки», треба прийти на репетиції і посидіти на репетиції 2-3 години. І вас хор «Вірьовки» просто зачарує. Ну, власне, так і було. Я пригадую от самий оцей розспівка, да? От перші голоси, потім другі голоси, потім разом, потім вони приходили вище, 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 потім голоси звучали. І мені здавалось, мене це зачаровувало. От сама підготовка, от просто те, що вони розспівувались, вже було якесь чудо. Щось таке відбувалося зі мною, я зараз от згадую, мені от мурахи по спині йдуть. Щось таке відбувалося, якась така, не то що атмосфера, якийсь настрой на щось таке надзвичайно незбагненне, на щось якесь таке величне. Вони налаштовувалися. Це я пізніше зрозумів, що вони налаштовуються на це, вони готуються до цього. А тоді мені здалося, ну от уже все, ідеал. І Авдіївський сказав, ні, стоп, і ще раз повторював. І ще раз повторював, і щось уточняв у когось, десь якусь неточність відчував. Ну, от. Я вам скажу відверто, що я теж закінчив музичну школу, і слух маю непоганий. І слух не зіпсований, скажімо так. От. І, можливо, сам не завжди все можу так відтворити, як би хотілося мені самому, але те, що є якась неточність чи фальс, я відразу чую. Ну, не можу сказати, що я чую так, як Авдіївський. Це було б нахабством з мого боку. Але мені здавалося, що все точно. Що все те, що він просить, вони все це роблять. Але він ще чогось добивався, ще чогось добивався, ще чогось добивався. І так проходила година, півтори проходило. І раптом щось ставалося. Оцей співзвуччя цих голосів, співзвуччя якоїсь навіть одної хвилі голосової з іншою, яка накочувалась на цю хвилю, а потім баси десь виринали, а потім раптом досить такий несильний, але такий дуже якийсь такий щемливий голос Ніни Матвієнко у цьому всьому. Глибокий колодязю. І десь так от з глибини вона починала, аж ніби за... аж стогін якийсь відбувався, якийсь клич відбувався.